Ви думаєте, що чай з лимоном захищає вас від застуди? Насправді це є міф. А той вітамін С з аптеки – це є не вітамін, а синтетична кислота, яка може шкодити вашій печінці та ниркам. У цьому відео правда, яку вам ніхто не казав про вітамін С і як правильно запобігти його дефіциту. У цьому відео ми розберемо, як визначити, чи є у вашому організмі дефіцит або надлишок вітаміну С, а також те, що найпоширеніші способи, такі як чай з лимоном чи водичка з лимоном, не завжди є корисними, і що дійсно потрібно робити, щоб вітамін С потрапляв у ваш організм і в нас не виникло більше дефіциту. Всі ми з вами чули про величезну користь вітаміну С для нашого організму. Це те, що з нього синтезують певні ферменти. Наприклад, він бере участь у синтезі серотоніну. Також, наприклад, він нам необхідний для того, щоб у нас не була підвищена ламкість судин. Багато є досліджень, які розповідають, що він дуже корисний для нашого імунітету, тому що стимулює фагоцитоз. Його потрібно вживати тоді, коли у нас ГРВІ, щоб швидше одужати. І ще величезна кількість позитивних ефектів описується для цього вітаміну. Але є один дуже цікавий фактор. Останні дослідження показують, що користь і цілющі властивості самого вітаміну – це перебільшення. Це перебільшення полягає в тому, що він не є якоюсь суперечливою або панацеєю. Він просто виконує певну чітку функцію в нашому організмі і, звичайно, допомагає. Ви чули, що якщо буде дефіцит вітаміну С, то у вас почнуть кровити ясна і виникне такий страшний діагноз, як цинга, яка колись була у моряків. Щоб виник такий стан, потрібно споживати менше 7 мг вітаміну С хоча б протягом 4-6 тижнів. І все. Чому так виникає? Тому що наш організм вітамін С не синтезує і не накопичує, тобто він щодня повинен надходити з їжею. Добова доза вітаміну С для дорослих 100-150 мг на добу, для дітей 25-75 мг, для вагітних жінок до 175 мг на добу. Отримуємо ми цей вітамін С в основному з овочів, фруктів та ягід. Дуже важливо розуміти, коли ми говоримо про природній вітамін С, то це не аскарбінована кислота, до якої ви всі звикли. Справжній вітамін С – це комплекс, який включає в себе антиоксидантну частину, вітамін К, мідь, інші мікроелементи, біофлавоноїди, тобто це збірний комплекс, який має назву вітамін С. Але сьогодні людей вже привчили асоціювати вітамін С із аскорбіновою кислотою. Коли вам на коробці малюють вітамін С, у вас виникає в голові думка: «О, це вже щось хороше!» На жаль, усе не так. І ось чому. По-перше, вітамін С, який нам продають як аскарбіновану кислоту десь в аптеці, це синтетичний продукт. Його здебільшого добувають не з натуральних продуктів, а синтезують із кукурудзяного крохмалю, додаючи сірчану кислоту. Часто додають ще й цукри для покращення засвоєння. Фактично, коли ви купуєте вітамін С в аптеці, ви купуєте цукор. По-друге, люди звикли думати, що якщо щось кисле, то там багато вітаміну С. Це неправда. Кислий смак – це просто подразнення смакових рецепторів. Там можуть бути й інші кислоти, а вітаміну С може не бути і взагалі. І по-третє, коли ви бачите вітамін С на упаковці, зверніть увагу на склад. Туди входить аскорбінована кислота 70%, дегідроаскорбінована кислота, ізоаскорбінована кислота, еритробова кислота, аскорбільпальмінат, аскорбіноген та багато інших речовин. Про натуральність тут і не йдеться. Всі ті позитивні ефекти, на які людина сподівається, вона не отримує.
Коли у людини порушення роботи нирок, наприклад, камінці, оксалати, або хвороби шлунково-кишкового тракту, гастрити, езофагіти, дивертикульоз, аскорбіновану кислоту вживати не можна. Вона буде лише посилювати побічні ефекти. Крім того, вона хімічна речовина, що викликає біль і навіть сприяє утворенню нових каменів. При серповидноклітних енемії вона також шкідлива. Вона навантажує печінку, яка фільтрує всі ці синтетичні речовини. Як же визначити, чи є у вас дефіцит вітаміну С? Найчастіші прояви – кровоточивість ясен, підвищена ламкість капілярів, синці від легкого дотику. Найточніше – це лабораторна діагностика, аналіз крові, звичайно. Але багато хто починає пити 2, 4, навіть 8 грам вітаміну С, але це лише погіршує ситуацію, виникають побічні ефекти. Прояви надлишку – тривожність, безсоння, відчуття жару, порушення травлення, болі, проноси, заміна смаку, металічний присмак, алергічні реакції. Отже, як правильно вживати вітамін С і де ж його брати? Потрібен комплексний підхід – діяти на фізичному, поведінковому рівні та рівні сприйняття. Про це вам скажуть багато лікарів, але точно ніхто так нічого й не хоче об'яснити. А ось природні джерела, які є вітаміну С. Барбадоська вишня, ацеролла, 1600 і 1700 міліграм на 100 грам вишні тієї. Шипшина, 1000 міліграм на 100 грам цього продукту. Представляєте собі? Обліпіха, 200 міліграм на 100 грам продукту. Чорна смородина, 200 міліграм у 100 грам її. Петрушка, кріп, 150 міліграм на 100 грам. Лимон лише 40 міліграм на 100 грам лимону. От і порівняйте собі, щоб отримати 100-150 міліграм вітаміну С із лимона, треба з'їсти 300-400 грам лимонів. Та це нереально. А от 25 міліграм шипшини вже містять добову норму вітаміну С. І ось дивіться, що важливо. Вітамін С руйнується при температурі понад 80 градусів. Тому чай з лимоном неефективний. Вітамін просто зникає. Ось вам рекомендація. Заварюйте шипшину або смородину в термосі при температурі 60-65 градусів. Настоюйте 6 годин. Не відкривайте термос часто. Вітамін окислюється на повітрі. Також не потрібно постійно перенасичувати організм вітаміном С. Їжте різноманітні овочі та фрукти, і ви отримаєте все, що потрібно у натуральній формі, без побічних ефектів. Особливо це важливо для дітей. Замість аскорбінки краще дати шипшину, обліпіху чи смородинку. Це буде безпечніше і ефективніше. Дякую вам за увагу і бажаю вам щастя та міцного здоров'я!